Це відео записується спеціально для пісенного конкурсу «Україна – це світло». Я Чорновол Єлисей, учень 2 класу Шостинської дитячої школи мистецтв. Займаюся академічним співом. З раннього дитинства захоплююсь співом і музикою. Це захоплення і привело мене на поріг музичної школи. Також я відвідував вокальний ансамбль «Усмішка», приймав участь в 16-му всеукраїнському вокально-хореографічному конкурсі фестивалі «Київ Арт Тайм» і зайняв 1-е місце. Сподіваюсь, в майбутньому стати професійним вокалістом, готовий докласти величезних зусиль для свого розвитку в вокальному мистецтві. Я заспіваю пісні українського композитора Платона Майбора, де на словах «Малишка, вчителька моя».